Пане Максиме, від вас, як від першоджерела, цікаво почути подробиці. Ми бачили лайв-відео, утім, розкажіть, будь ласка, як все це було і з чого все почалося від вас, як від свідка тих подій? Дивіться, стосовно ситуації, яка сьогодні відбулася. Для початку хочу би сказати, що сьогодні активісти, ветерани, волонтери хотіли приїхати на мирну акцію в населений пункт Золоте для того, щоб підтримати місцеве населення, підтримати військовослужбовців, які там знаходяться у складній ситуації з розведенням військ. Але тільки зараз доїжджають до Золотого через те, що реально майже в прямому сенсі слова, трохи не з боями довелось проходити блокпости правоохоронців. Справа в тому, що вже на перших блокпостах стали блокувати проїзд автотранспорту, на якому пересувалися активісти, волонтери та ветерани. І однозначно було зрозуміло, це з перших хвилин, що задача перед правоохоронцями стоїть саме затримати та не дати можливість вчасно приїхати в Золоте. Більше того, коли навіть всіх зупинили і заблокували на блокпості в населеному пункті Креміна, то правоохоронці навіть відкрили вогонь, при тому, що тут треба теж зауважити, що жодної зброї у активістів, ветеранів, волонтерів, які їхали, не було. Це видно і на відео, це знають і зафіксувала і в тому числі і поліція, яка там була, тобто жодної зброї не було, але тим не менш правоохоронці чомусь вирішили застосувати зброю. Були команди до бою, тобто взагалі відбувалися такі абсурдні речі. Здається, що там у цих правоохоронців щось не так з головою. Адже такі речі робити, м'яко кажучи, дуже дивно. Пане Максиме, конфлікт був закінчений через те, що там туди ставили вже всі сили і поліції, і Національної гвардії, і зараз вже там нарешті мають змогу доїхати до Золотого для того, щоб провести акцію. Пане Максиме, а хто саме стріляв з правоохоронців? Я маю на увазі, це поліція місцева чи це Нацгвардія? Хто саме? Вам вдалося це зафіксувати? Це були представники поліції. Місцевої поліції, правильно розумію? Я не знаю, які саме, звідки вони, але вони знаходились на блокпосту, вони блокували людей, не дозволяли їм навіть переміщатись там, ходити, і ці представники поліції відкрили вогонь. Ага, скажіть, будь ласка, ще поточнення нині, зараз, яка там ситуація? Все більш-менш спокійно, чи все ж таки сутички продовжуються? І де ви саме зараз знаходитесь? Зараз ми вже знаходимося в Золотому і там вже, думаю, хвилин 10-15 нарешті все ж таки почнеться акція. Сутичок вже ніяких немає. Всі, хто хотіли доїхати, нарешті вже мають змогу їхати до Золотого. Тому на даний момент все спокійно, але ще побачимо. Ще попереду акція, знову ж таки скажу, мирна акція, яка планується. Але яких ще сюрпризів чекати від правоохоронців, ми не знаємо. Щодо розведення військ, то там якісь натяки на це є? Чи є сутички, знову ж таки, чи якісь дії? Взагалі про розведення військ я не знаю, наскільки можна говорити, тому що є умова, як мінімум тиждень після останнього обстрілу, але обстріли там відбуваються щодня, в тому числі сьогодні вночі вони були. Тому взагалі не знаю, як можна говорити про якесь розведення військ. Я вам дуже дякую за оперативну інформацію. Будемо вас ще обов'язково долучати, враховуючи на те, що ви нині у Золотому знаходитесь. Тому будемо триматися на зв'язку. Дякую вам. Максим Жорін, екс-командир полку Азов, очільник підрозділу Нацкорпусу, був щойно наживо із Золотого зі студією телеканалу АТR.